хлопці до цього часу треба буде ще тими, що залишилися, якось працювати. Є окремі підрозділи, де залишалися по двоє тисяч. Ми вже приймаємо рішення, призначаємо дільників, оперативників, виконуючи обов'язки тисяч, щоб вони виїжджали хоча б на нерозкриті злочини, виконували функції, які окремі напрямки пропадали. Реформі дуже багато позитиву, але є ось цей негатив. Те, що вона відбувається швидко і заміни кадрів, на жаль, немає. Слава Богу, Тернопільська область не є такою криміногенною, як є інші, де ріст злочинів в рази. У нас в цьому році всі вбивства розкриті, в минулому році одне залишилося не розкрите. Тобто резонансні злочини розкриваються майже всі, є окремі, звісно, залишилося не розкрити, це неможливо злочини розкрити, але великий ріст у нас є крадіжок, великий ріст є грабежів, і над цими питаннями треба працювати. Але щоб працювати, треба мати з ким працювати. Це не комплекс, це не комплекс. Я хочу образити працівників штабу там, і торгової частини. Це не комплекс, мені є стогла, це не комплекс, бо свого тих працівників, які працюють на землі, які працюють близько з людьми. Ця проблема в нас досить серйозно виникла, це дорожня траса у пригоді. Ми критикували своїм міністерством, патрульна поліція нас критикувала, це функціоніст. Досить значний. З цим це пов'язано, з тим, що для інститів не стало, з тим, що менталітет наших людей такий, що якщо нема цього